Вечір добрий. Говоримо про найголовніші події, які трапилися на Кіровоградщині. Мене звуть Анастасія Мусатенко і розкажемо про таке. Ледь не згорів живцем. Кіровоградські рятувальники витягли чоловіка із палаючої квартири. Не будь байдужим. В Кіровограді молодіжна громадська організація розпочала акцію зі здачі крові. Трамвай у книгарні. В бібліотеці Чижевського відбулася всеукраїнська виставка стендового моделізму. Далі більше в подробицях і не тільки про це. В Кіровограді горіла п'ятиповерхівка. Зайнялася одна із квартир у будинку по вулиці 50 років Жовтня. На виклик приїхали 4 пожежні машини та 11 рятувальників. Квартира виявилася ущент, захаращена сміттям. В одній із кімнат надзвичайники знайшли 53-річного сина господарки. Його одразу винесли на свіже повітря. Нині життю чоловіка нічого не загрожує. Попередня причина пожежі – необережне поводження із вогнем потерпілого. На 125 гривень збільшився розмір мінімальної пенсії з 1 вересня. Підвищення пов'язане зі збільшенням прожиткового мінімуму, який нині становить 1074 гривні. Однак право на збільшення пенсії мають лише ті пенсіонери, які отримували мінімальну пенсію, тобто 949 гривень. А це більше 2000 пенсіонерів в області. 200, перепрошую, тисяч пенсіонерів в області. Органи пенсійного фонду провели перерахунок пенсії. Нині люди отримують доплату за вересень. Збільшено розмір прожиткового мінімуму для непрацюючих громадян з 949 до 1074 гривень. Це означає, що нами перераховані мінімальні розміри пенсії громадянам. Тобто, якщо люди мали страховий стаж, чоловіки 25 років, жінки 20 років до 1 жовтня 2011 року, ті, що призначалися, або 35 років чоловіки, 30 років жінки, ті, які призначалися після 2011 року, і мали мінімальний розмір пенсії 949 гривень, то їм розмір пенсії підвищено до 1074 на 125 гривень. В Кіровограді стартував тиждень донорства. До 9 жовтня всі небайдужі можуть здати кров і тим самим врятувати чиєсь життя. Організаторами акції виступила всеукраїнська молодіжна громадська організація «Фундація регіональних ініціатив». Як стати донором, з'ясовувала Олександра Ільченко. Охочих долучитися до тижня донорства чекають на 8-му поверсі 3-го корпусу обласної лікарні. Медики стверджують, щоб стати донором, потрібне в першу чергу бажання. Чоловік должен прийти к нам в відділення, здати кров на гемоглобін, якщо содержання гемоглобіна в пределах норми, він проходить обслідування, у нього не должно бути ніяких хронічних заболівань, операцій травматичних, і чоловік не должен потребляти алкоголь, наркотики, і далі ми маємо право його допустити донору. За статистикою лікарів, зазвичай на одну хвору людину потрібен один флакон донорської крові. Проте в окремих випадках необхідно більше. Кожен чоловік здає по-разному. Якщо чоловік здає вперше кров, то ми набираємо 300 мл, це без учету аналізів. Якщо чоловік здає повторно, то набираємо не більше 450 мл. Тобто, якщо сьогодні прийшло 15 чоловік, то где-то в пределах 1,5 літра крові ми сьогодні зможемо отримати. Перед днем здачі крові на вечерю бажано не їсти жирного та смаженого. Рекомендовано вживати печиво, фрукти, солодкий чай. Надія Кондратюк 26 років. Вона вперше здає кров. Я здаю кров перший раз. А що хотів сказати? Я дуже хвилювалася, але це навіть незаметно. Не больно, все дуже добре. Тому хочу сказати, що, ребята, здавайте кров. Це хороше діло. Юлія Ярова кров здає вдруге. Каже, про акцію дізналася із соціальних мереж і вирішила допомогти. Я вважаю, що в принципі це кров одна із тих речей, яким нам можна поділитися, тому що це доступний ресурс, який можна розділити з іншими людьми. Організатори акції – Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Фундація регіональних ініціатив». Її координатор Дмитро Бабак запевняє, не завжди можна знайти необхідну групу крові серед рідних чи знайомих. Саме тому організацією створюється база донорів, за допомогою яких наповнюються донорські центри. Ця акція має дуже велике значення, оскільки зараз у нас в країні дуже важка ситуація і потреба в донорській крові з кожним днем все більше росте. Особливо, якщо враховувати, що вона буде потрібна не лише нашим бійцям, а також ще вагітним, наприклад, жінкам після родів, дітям з лейкемією або деяким людям, які мають певні хронічні проблеми. Акція триватиме до 9 жовтня. У перший день кров здали більше 15 людей. Наступного разу такий захід відбудеться через 2 місяці. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.
Усі школи та садочки області до початку опалювального сезону готові. І у випадку похолодання, яке прогнозують із 8 жовтня, в навчальних закладах включать котельні. Про це під час апаратної наради облдержадміністрації повідомив директор департаменту освіти і науки Володимир Таборанський. Щодо впровадження енергозберігаючих технологій, утеплення приміщень та економії бюджетних коштів, то на початок навчального року у закладах освіти замінено лише вікон на 5 мільйонів гривень. Також 6 шкіл перейшли на альтернативні види опалення і планується заощадити понад 400 тисяч гривень на відключивши опалення на тих площах, які не використовуються під час навчального процесу. Відремонтовано на сьогодні повністю, відповідно до планів, 34 котельні, 26 систем опалення, 7 теплових мереж, 14 водоканалізаційних мереж, загалом на суму 5,8 мільйона гривень. Найбільший обсяг робіт проведений у Петрівському районі, 4 об'єкти на суму понад мільйон гривень, Новоукраїнський район, Компаніївський район, Голованівський район. Десятки кораблів, танків, літаків під одним дахом. Таку масштабну колекцію техніки презентували в бібліотеці Чижевського. Протягом 2 днів у книгозбірні проходила всеукраїнська виставка стендового моделізму. Серед експонатів вперше була представлена і масштабна модель-копія Єлисаветградського трамваю. Про ці та інші цікавинки унікальної виставки розкаже наша Марія Староста. На виставку стендового моделізму з'їхались учасники з різних куточків України. Кожна робота унікальна, наголошують організатори. У нас участвують і дітки, у нас участвують і взрослі мастера. Ми вирішили провести конкурс дітських симпатій, не розділяя особо на юніорів. Вони всі участвували під одними номерами, вони всі участвували в одній групі, тільки для того, щоб вони могли почувствувати, що вони на рівних. Кожна модель, представлена тут, має свою історію. Ось, наприклад, ця робота є точною копією фотографії. І те, що чоловіки тут не справжні, видає тільки їх мініатюрний розмір. З інтернет-світлини робився і цей маріупольський блокпост. Ідею допоміг дати вчитель. Вона робила довго, 3 місяці. Машини робилися із пластика, солдати робилися із пластика, остальне із картону, бумаги. А це, на перший погляд, справжнісінька граната. Поруч пістолет Макарова. Насправді, все це теж зробили діти із картону та пластику. Здесь кожна робота повинна бути представлена як можна тоньше. Тобто задача моделіста – передати як можна точно сходство з оригіналом. Да. Тобто, якщо це погодні умови, яка-то ржавчина або корозія металу, це все теж діти передають. Цікавинкою виставки стала масштабна модель-копія Єлисаветградського трамваю. Її робили із картона. Увагу відвідувачів привернула і кумедна робота моделіста з Полтавщини. Бомж ліпився, є такий матеріал – термоглина. Він як пластилин, але при температурі в духовці запікається. Там, якщо придивитися в кармані, видно, газета міста, це наша полтавська безплатна газета оголошень. Ну, сміття є сміття, там розкидали пакети, зателла. Та приз глядацьких симпатій отримала ось ця модель Руслана Казмірчука. Цьогоріч вона стала і чемпіоном України із стендового моделізму. Керівник Руслана розповідає, щоб побудувати такий міні-корабель, потрібно зовсім небагато матеріалів. Надбудовки всі зроблені з жерсті і фольгованої склотканини. Також використані такі матеріали, як жіночі колготи, оргскло, крім акумуляторів, радіоапаратури і двигунів, все зроблено своїми руками. Моделісти кажуть, для цієї справи головне мати час та бажання. І такий літак чи корабель може зробити кожен. Марія Староста, Сергій Баранюк, день за днем. Цим випуск новин завершуємо, однак я не прощаюсь у темі дня. Сьогодні будемо говорити про підвищення пенсій, тож дочекайтесь.